Вакциновані українці віком 60+ зможуть безоплатно отримати від держави сучасний смартфон. Про це сьогодні повідомив президент Зеленський під час Дія Саміт 2022. Ми розширили єПідтримку. Люди похилого віку можуть витрачати ці кошти на купівлю ліків та оплату комуналки. Та не у всіх є смартфон. І не всі вміють користуватись інтернетом. 2 роки тому ми запустили курси цифрової грамотності для людей похилого віку. А навесні запускаємо нову велику державну програму. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. Це наша мрія. І це вже реальність, це шлях до головної нашої мети – доступ інтернету для всіх громадян України. Нова програма підтримки вакцинованих спрямована надати доступ до електронних послуг усім громадянам України. Очікується, що вона охопить 8,5 мільйонів українців. Кременчужани схвально сприйняли таку ініціативу. Адже саме кнопкові телефони були на заваді в отриманні вакцинальної тисячі. Телефон. Ну, я думаю, це ж хорошо, це ж здорово, правильно. У кого смартфони, получають 1000 вакцинованих, а у кого, наприклад, кнопочний – ні. Завжди хорошо, коли щось від держави, пенсіонерам. Буду користуватися, так. Да. І положительно. Ви що, смартфони у мене, всі, у мене правнук ось такий, от, смартфон. Я смартфон, супруга смартфон. Все освоїли, але тільки вони вже устарели, треба поновіє. У квітні поточного року розпочнеться формування списків на отримання смартфонів. Далі – безпосереднє отримання пристроїв. Наразі невідомо, коли це станеться, усе залежить від термінів виготовлення смартфонів. Олександра Демиденко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.